Літо окупантів планує бути дуже спекотним. Не встигли росіяни оговтатися від нещодавньої атаки на Кримський міст за сумісництвом головної іграшки Путіна. Произошедшее – это очередной террористический акт киевского режима. Это преступление бессмысленное. Як на окупованому півострові знову запалало. У ніч на 19 липня свіженька бововна застала окупантів у Кіровському районі. На Старокримському полігоні почалась масштабна пожежа. Які її причини, влада не повідомляє, але все це супроводжується постійними вибухами. Детонуючі вибухи місцеві слухають більше 5 годин. Кажуть, чути навіть за 5 кілометрів від полігону. Через нестабільну ситуацію у регіоні влада оголосила евакуацію. На сьогоднішній день мною прийнято рішення про проведення евакуації з 4 населених пунктів в районі 2200 чоловік, населених пунктів Кіровського району. Лише евакуацією окупанти не обмежилися і перекрили трасу Таврида. Помощи посторонней Республики Крым не требуется. Силами Міністерства внутрішніх справ, ФСБ і так далі, колеги, ліквідація последствий буде проведена в кратчайшее время. Але то не паніка, а заходи безпеки. Кажуть, Крим захищений. Крим прикрит. Точно Крим прикрит. Защищені максимально. Ну, ви, звичайно, захищаєте, прикриваєте, але і курити не забувайте.